Певно, чи варто відкривати його на весь екран? Зараз спробую. Так, все ще бачите? Так, так, все супер. Нічого собі, вони це полагодили. Окей, всім привіт. Мене звуть Антон, як ви вже казали, я зараз працюю в компанії PAM. Займаюся тут всякими мобільними штуками, здебільшого Android. От, хотів трохи розказати про SQLite. Чому саме про SQLite? Тому що для дуже великої кількості девелоперів, особливо мобільних, SQLite закінчується запитом select зірочка from якась та табличка. Інколи особливо скілові чуваки вміють ще в джойни. От. І на інтерв'юшках, на яких я був, де доволі часто найбільш таким хардкорним питанням, це типу, а який типу джойни, ви знаєте, в SQLite? От. І в принципі це окей. Для більшості аплікацій цього достатньо і все працює чудово. От. Але в SQLite є ще ціла купа величезна додаткових тулів інструментів, які можна використовувати. Вони трохи екзотичні, тому я не впевнений на 100%, чи ця доповідь є прикладною, але принаймні вона має бути цікавою, прикольною. От. Ще в мене тут посередині доповіді є купа питань до тих, хто дивляться, але оскільки ми зараз це проводимо через Skype, можливо, ви там десь підключаєтесь або пишіть в чат там відповіді. Або принаймні відповідайте для себе. Поїхали, там в процесі розберемось, як воно буде. Так, перше, що треба зазначити, доволі великий шматок фіч SQLite відрізаний в стандартних збірках для Android і для iOS. І доволі часто на різних версіях Android є різна версія SQLite, і це можна вирішити тим, що зробити кастомні зборки SQLite. Це не важко, я бачив кілька проєктів, які це роблять. От, на це є декілька причин. По-перше, можна додатково включити деякі фічі, які по дефолту виключені. По-друге, ми отримуємо однакову версію SQLite на всіх інсталяціях своєї аплікації, що нам суттєво зменшує кількість проблем при дебагу, наприклад, якихось SQLite-специфічних проблем. От, зробити це дуже просто. Є 4 Чи очевидно, в принципі, ми забираємо код, конфігуримо його, білдимо і отримуємо AIR файл на Android або C++ на збірку на iOS, якщо нам треба. От, і далі все працює чудово. У SQLite є окремий підпроект, де вони взяли і всі свої серці злили в один великий C файл, і можна збілдити тупо його, і це буде набагато простіше. От. Ну так, або можна спробувати підключити кастомну збірку, яка вже є. От, це той самий C-шний файл, в ньому кілька модулей підключено, і вони її перезбирають там раз на якийсь період часу. От, з цим, в принципі, все. І та, доповідь починається з доволі примітивних штук, і далі там складність збільшується потроху. Найпростіше, що є в SQLite, це індекси. В принципі, ми використовуємо SQLite, а не тупо бінарний файл через індекси, бо нам потрібно якось мати можливість швидко витягувати звідти дані по якимось нашим запитам і критеріям. От, тому будь-які реляційні бази даних були, в принципі, індекси і придумані. Тут є якісь визначення, що такий індекс взяти з документації. Це, коротше, B-tree, тобто це тупо дерево, в якому є ключ, і value – це наш рядок в базі даних. Це все, що нам, в принципі, потрібно з того знати. Є особливий тип індексів, називається primary key в SQLite. Я думаю, всі, коли створюють будь-яку табличку, обов'язково турять туди primary key. Тобто у нас в цьому прикладі є табличка countries, в них є country ID, є якийсь name, і далі ще можуть бути якісь філди інші, не насуттєво. Ми додаємо primary key. Ну, очевидно, що по primary key у нас будується індекс, ми хочемо по ньому отримати за записи дуже швидко, і можливо вбудовувати якісь інші потім індекси в інших табличках, посилаючи на цей індекс. Питання перше, чи може primary key бути null в SQLite? Я не знаю, як ви можете давати відповіді. Якщо хтось
хоче або, може, в принципі, ви там розмічуєтесь і кажіть голосом. Я думаю, це найбільш нормальний варіант. От. Або пишіть в чат. Правда, чат я дуже бачу. Ну, згідно з специфікацією SQL, primary key налом бути не може. Тобто, як на мене, то чоб він мав бути налом, якщо в SQL написано, що ні. Тому я б казав, що не може. А насправді може. І через дуже тупу причину. В SQL в перших версіях був баг, в якому вони не до кінця заімплементували специфікацію SQL, і в них був null в primary key. А оскільки SQLite каже всім, що у них чудова backward compatibility, то вони той баг тягнуть за собою от з перших версій досі. От. Єдина умова, що primary key це ж типу унікальний ключ, і відповідно null там може бути тільки один. От така от дивна фігня. Але я бачив баги в проєктах, коли в Skoda сетився null, інколи і при першій перевірці девелопером null сетиться, все працює. От він віддає це на QA, QA намагається зробити два рядка бази даних з налом і все падає. Тому це варто знати. Друга штука, про яку мав хто знає, є row ID. Це окремий філд системний, який додає SQLite до всіх табличок. Тобто у нас може бути та сама табличка з двома філдами, але ми можемо робити запит по row ID, який ми ніде не дефайнили, і це буде працювати. От. Row ID додається будь-куди, і це наслідок архітектури індексів. Тобто в нас там є B3, в нас в кожній ноді індекса має бути key, власне, який інтеджер у випадку з SQLite, і value – це посилання на наш рядок. От. І оскільки SQLite не впевнений в користувачах, що вони будуть реально сетити в кожну табличку індекс інтеджеровий, будь-який, то вони додали цей системний філд, який гарантовано всюди є. От, і таким чином це, значить, полегшує механізм побудови індексів. От, row ID унікальний, от, він є для кожного рядка, от, і він автоінкрементний, тобто він з додаванням нового рядка збільшується на один. От, якщо ми зробимо так, тобто ми повернемо туди primary key, то насправді це буде аліас для row ID. Тобто, якщо ми нічого іншого не вказуємо, а просто тупо помічаємо якийсь integer not null field як primary key, це буде row ID. Ну, аліас для нього. У зв'язку з цим питанням, якщо у нас вже є row ID, нафіга нам primary key взагалі? Чи можемо ми його використовувати як ID-шник десь? Логіка підказує, що типу, чоб ні, у нас є інтеджеровий філд, який гарантовано є в кожній табличці, він автоінкремент, він гарантовано не повторюється між рядками, та чоб його не використовувати. Я бачив, в принципі, випадки, коли намагалися. Насправді не можна, тому що row ID інколи може мінятись. Наприклад, в SQLite є така чудова команда vacuum, от, яка робить дефрагментацію бази даних. Оскільки у нас інсерт в базу ми намагаємося робити швидко, от, пам'ять самого SQLite зроблена так, що ми тупо апендимо будь-який новий запис вперед. І якщо там ми перед тим, які записи видаляли, використовувати цей простір пам'яті ми не можемо. От. Але ми можемо викликати команду vacuum, вона зробить дефрагментацію, посуне всі записи назад, от, і row ID перерахується. От. І якщо row ID використовувати десь як індекс, то все поламається, бо індекси будуть поламані. Є ще така штука, як комплекс primary key. Знову ж таки, я інколи бачив, що люди не знають про їх існування. Наприклад, якщо в нас є якась табличка, наприклад, country languages, в якій є два поля, country ID і language ID. Кожне поле з цього окремо не є унікальне, тому що у нас може бути кілька мов в одній країні, і одна і та сама мова може бути в кількох країнах, відповідно. Але нам потрібен якийсь primary key. Те, що я бачив, що роблять девелопери, вони просто створюють штучний філд, в якому складають ці два поля, наприклад, через підкреслення або через будь-яку ще операцію, і використовують це для primary key.
це робити не треба, тому що є комплексні праймерки, і можна використовувати їх і сувати туди два філда або більше. От. І таким чином будь-який запит по country, по парі country ID і language ID буде швидким. От. Питання після цього всього, що ми прийшли. Що ж таки швидкіше? Raw ID чи primary key? От. Я, чесно кажучи, спершу, коли сюди дійшов, думав, що primary key, тому що це ж специфічна структура, виділена спеціально для того, щоб робити наші запити швидкими. От. То чому вона має бути повільніша? Мають бути принаймні однакові. От, насправді Raw ID швидкіше, це, в принципі, максимально швидкий спосіб витягнути один запис з бази даних. Це найшвидкіший механізм, в принципі, тому що Raw ID це прямо key в дереві. Тобто це ключ, по якому можемо витягнути максимально швидко. Тобто швидкіше за це ми нічого придумати не можемо, крім опції, коли ми беремо тупо першу запис. От, тому що це буде root дерева. Не потрібно буде по ньому взагалі проходити. А якщо нам потрібно витягнути специфічно, то Raw ID це найбільш швидкий варіант. От, єдине, що виходячи з попередніх слайдів, то практичного застосування цьому ми ніякого не маємо, бо ми не можемо використовувати Raw ID як типу зв'язки між таблицями. Тобто ми єдиний спосіб отримати Raw ID це коли ми вже витягнули якийсь рядок з бази даних, і з нього так ми у Raw ID можемо отримати, але ми рядок вже витягнули. О, тому практичного ніякого застосування тут особливо нема, крім якихось екзотичних кейсів. От. Якщо будуть якісь питання по ходу, то можете мене перебувати, так буде, я думаю, простіше. От. Auto-increment. От. Як ми вже знаємо, в принципі, ну, в будь-яких базах даних є auto-increment поля. От, які працюють дуже просто. У нас є інтеджер поле якесь, ми додаємо туди в табличку з тим полем новий запис. Відповідно, це поле виписується максимальне значення цього поля по табличці плюс один. Те саме є і в SQLite. Ми можемо вказати auto-increment. От, на будь-яку колонку, і вона буде працювати саме так. Тобто просто буде збільшувати максимальне значення на один і вписувати в country ID. От. Логічне питання. Нафіга нам автоінкремент, якщо в нас вже є Raw ID, яке робить все те саме? От, типу, в нас вже є поле, яке так само автоінкрементиться. Єдине, що відрізняє автоінкремент від Raw ID, це те, що коли ми помічаємо поле як автоінкремент, як тут, наприклад, ми гарантуємо, що його значення не будуть перевикористовуватись після видалення рядків. Тобто, якщо на щось видалилось, ми зробили вакуум, Raw ID перерахувалось. От, автоінкремент поле лишиться таким самим, як було. От. І не дивлячись на те, що насправді для автоінкременту під капотом SQLite використовує саме Raw ID. От. Тобто, просто він не буде потім його пересписувати. Наступна цікава штука, яка в нас є в SQLite, це вже така більш складна, це індекси на вирази якісь. Тобто, в нас є, наприклад, якась табличка з транзакціями. От, і в нас є часто операція, яку ми використовуємо. Наприклад, ми хочемо витягувати по аккаунт ID його абсолютне значення амаунту. І ми робимо цей запит постійно. І ми б хотіли, щоб цей виклик функції ABS від амаунта був швидким. От. Ми можемо зробити для цього індекс. І коли в нас будуть запити типу цього, коли ми кажемо витягнути щось, де аккаунт ID якийсь там, і абсолютне значення амаунту, наприклад, більше 10 тисяч, тобто витягнути всі транзакції для конкретного користувача, в яких амаунт був більше 100 доларів, тому що в центах, то оцей ABS амаунт буде теж працювати по індексу. І це буде максимально швидко. Тобто не буде кожен раз перераховуватись оце абсолютне значення амаунту для кожної колонки, буде просто індекс. От, і якщо в нас тут кілька сотень тисяч записів, то це нам дуже сильно спростить життя і пришвидшить роботу з базою.
От. Питання, як у мене виникло, типу, а чи можу я просто взяти Expression і засунути його як primary key? Типу, чоб ні. Якщо в нас тут є якісь вже поля, і ми точно знаємо, що ми постійно для кожного запиту робимо якийсь Expression, чому не можемо взяти його як primary key? От. Єдине, що не можемо, бо вони не унікальні. От. Тому що, ну, amount може бути, в принципі, однаковим. От. А так вони працюють, в принципі, так само, як будь-які інші неунікальні індекси. Тобто, коли ми інсертимо запис, значення цього індексу вираховується на літу і вписується в індекс, власне. От. Через це є обмеження. Ми, наприклад, не можемо в експрешенах використовувати значення з інших табличок, бо ми не контролюємо, коли вони будуть мінятись. Тобто ми можемо в експрешені вписувати будь-що, що стосується тільки оцього запису в базі даних, тобто тільки конкретно цього row. От. Ну і якщо це нам підходить, то ми можемо створити цього індекс. Full text search. Хтось з ним працював, в принципі? Так, я згадав, що я не бачу вашу відповідь, тому вважаємо, що так. От. Для тих, хто ні, я поясню, що це таке. Це інструмент, який допомагає дуже швидко і не тупо в лоб, а використовуючи різні інструменти, шукати по тексту. Зазвичай це відноситься до бекенд розробки. Наприклад, Full Text Search використовується при пошуку по текстах, якщо ми робимо пошуковий індекс в Elasticsearch, наприклад, або в його аналогах. Те саме, в принципі, доступно і нам з SQLite. От. Єдине, що Full Text Search треба додавати модулем окремий в SQLite і компілювати з ним. От. Користуватись ним можна наступним чином. Ми створюємо віртуальну таблицю Naming Convention стандартний каже, що вона має називатись так само, як звичайна таблиця, для якої ми робимо Full Text Search, тільки додати і підкреслення FTS. От, вказуємо філди, які на нас там будуть приймати участь. Наприклад, в цьому випадку ми робимо для емейлу, у нас цікавий sender, title і body. Ми плануємо шукати по ним. Після цього ми можемо використовувати функції пошуку Full Text Search, а їх там десь біля десятка. От. Приклади з них, наприклад, можемо сказати, поверни нам всі емейли, в яких зустрічається слово term. От. Це дуже примітивний пример, цей приклад. Тут можемо сказати, що поверни нам все те саме, тільки, будь ласка, захайлайт нам слово term, наприклад, в цьому випадку тегом B. От. І нам вже одразу в результаті в тексті, який буде повернений, слово term буде жирним. От, або будь-який інший текст сюди вписати. Тобто нам не треба буде робити пост-процесінг після цього результатів. Або доволі часто ми, наприклад, робимо контроли з автокомплітом, і ми хочемо підкреслювати, що там користувач вів. От, і це дуже зручно. Або можемо сказати, поверни нам все, що має слова one, two і оце початок від 3. От, або можемо сказати, поверни нам все, де слова one і two знаходяться поряд один з одним, а 3 зустрічається десь після цього. Що таке поряд, ми теж можемо дефайнити. По дефолту, здається, там між ними не має бути не більше, ніж 10 символів. Але це конфігурується. От. І це тільки кілька найбільш часто вживаних інструментів, які є з Full Text Search, насправді їх там сильно більше. От, і можна робити дуже зручний пошук. Особливо, якщо у вас аплікація зав'язана на тексті. Наприклад, якщо у вас поштовий клієнт або будь-що інше. Питання. Чи потрібно нам primary key в Full Text Search таблиці? Тобто ми зробили Full Text Search Virtual Table, нам потрібно швидко по ньому шукати і логічно, ну, що приходить в думку, коли ми кажемо комусь, що має бути швидкий search по таблиці, це додати primary key. От, насправді не потрібно, тому що Full Text Search використовує row ID, тому він дуже швидко працює, власне. Плюс сам по собі Full Text Search
табличка – це індекс, який складається з усіх філдів, які в нього входять. Тому футекс теж винесен в окремий модуль, от, і тому він заточений спеціально по пошук по тексту, тому що там специфічні індекси. Там просто дерево не підійде, там свої механізми є. От, primary key там не потрібен. От, наступне, що потрібно знати, є можливість використовувати R3. R3 як структура даних доволі часто використовується для пошуку по координатах. Наприклад, якщо ми робимо будь-яку аплікацію, де нам потрібно шукати щось на карті. От, і нам потрібна змога якось фільтрувати або шукати якісь місця поряд з нами, або шукати якісь локації, тобто будь-що, де нам потрібно вибрати з усіх даних сабсет, який входить в якийсь геопериметр, або знаходиться поряд з нами, або будь-які інші штуки, пов'язані з координатами. Це теж окремий модуль, його теж потрібно окремо компілювати. Як він працює? Тобто ми так само створюємо virtual table, от, вказуємо using R3, от, і вказуємо поля, які там будуть. Нам потрібно, ну, типу, такий набір мінімум, якщо нам потрібно вказувати якісь райони, це, типу, ID-шник запису з реальної таблички і координати, ну, в цьому випадку, лівого нижнього кута і правого верхнього. Тобто ми будемо шукати райони, умовно кажучи. От, після цього ми можемо сказати, дай мені ID запису, який входить до точка з такими координатами, або квадрат в цьому випадку. От, і оці вирази min x більше дорівнює, max x менше дорівнює, вони будуть працювати надзвичайно швидко. Тобто ми все те саме можемо зробити в звичайній табличці, але за рахунок того, що там використовується не R3, а B3, індекси не зможуть нам допомогти, і це буде дуже-дуже-дуже повільно. От. Ти розумів, про що йдеться мова? На R3, наприклад, працює Google Maps. І це один з причин, чому він використовується, тому що коли у вас є кілька десятків тисяч за записів, або сотень тисяч, або мільйони, і вам потрібно офлайново швидко по ним шукати, от, то просто пошук по табличці з таким VR, він буде дуже-дуже-дуже повільний, бо потрібно буде для кожного запису та таблиці порахувати оцей min, max, порахувати всі ці вирази, ну і ви виявляєте, скільки це часу займе. От. Питання, як в мене виникло, типу, який тип даних в цього min, max, ну, тобто для всіх координат. От. І виявилось, що по дефолту там 32-бітний флоу, ну, власне, не по дефолту, а просто він там використовується завжди. І це значить, що ми не зможемо доволі точно по ньому, ну, ми не можемо ці індекси використовувати з достатньою точністю. Тобто всі, хто, ну, були студентами, я підозрюю, там перший раз, коли робили якусь аплікацію, де фігурували гроші, вони намагалися робити там float тип даних, ну, наприклад, я намагався і отримував в кінці пропадання грошей, от, або появи якихось інших грошей, тому що 32-бітний float – це, ну, дуже поганий тип даних для того, щоб працювати з числами з десятковою частиною. От, але це було зроблено для того, щоб індекси працювали максимально швидко. Тому рекомендація, типу, від девелоперів SQLite – це не використовувати R3 для максимально точного вказання запису. Тобто він вам потрібен для того, щоб максимально зменшити коло, ну, типу, сабсет, по якому ви шукаєте, а далі ви вже можете знайти точні координати по основній таблиці ваші. От. Ну і відповідно при передачі координат сюди, тобто збільшувати їх або зменшувати відповідно, щоб дані були вписані в цей квадрат, який ви передаєте і не випадали. От. Гарний приклад – це ось цей запит. Тут ми намагаємося витягнути райони якісь. От, у нас є дві таблички. Demo data і demo index. Demo index – наш R3 індекс, який ми створили перед цим.
Демо-дейта – це, власне, табличка, в якій лежать дані, які ми хочемо в кінці отримати. От, і ми тут в пошуку вказуємо, що віддай нам всі записи, де, ну, ясно, ID-шники в індексі і в даті співпадають. От, і contained in, де оце where clause – це якраз точне позиціонування. Тобто в нас є тут поле boundary, блоб, в якому ми вказуємо координати кінцевого запису, який ми шукаємо. От. Але крім цього, ми ще вказуємо оці min-max з нашого індексу. Таким чином, SQLite спочатку відсіє всі дані, які не попадають в цей квадрат, а потім серед тих, що лишиться, ви вже точним запитом зможете відфільтрувати і лишити тільки ті, які справді точно попадають в ці координати. Наприклад, якщо у вас там 2 мільйони записів, після перших 4 у цих клаузів у вас лишиться там 10 тисяч, і по 10 тисячам ви вже зможете безперешкодно звичайним синтаксом з звичайної таблички витягнути те, що вам потрібно. От, тобто R3 підходить для такого грубого фільтрування і відсіювання чого, що ж зовсім не попадає в координати ваші. От. Що стосується JSON уроків, так, мабуть, 5-7 тому, коли MongoDB почала бути дуже популярною, і всі бігали і кричали, що JSON – це наше все, SQLite більше не потрібен. От. Всі бази даних почали до себе підтягувати JSON як тип даних. От. SQLite це теж зробив, і в нас насправді є можливість використовувати JSON всередині, тобто ми можемо, в принципі, витягати дані серверу і складати їх просто не опрацьованим як field в базу даних. От, і якось з ними працювати. Працюється наступним чином. Коли ми створюємо табличку, ми вказуємо, що одне з філдів буде типу JSON. Після цього у нас буде вибір, здесь, здається, 15 різних функцій, які ми можемо робити з JSON. Вони всі йдуть через JSON-підкреслення. Наприклад, в цьому запиті ми кажемо, поверни нам всіх користувачів, в якому в полі body, а це JSON-структура, буде номер телефону 323. От. Як читати оцей текст? Це типу значить, що в нас є JSON-об'єкт, в якому всередині вкладений ще один об'єкт дата, в якому всередині вкладений фон. От. Тобто ми працюємо з ним не тупо як з текстом, а як зі структурою. Так само ми можемо, наприклад, сказати, поміняй нам, будь ласка, номер телефона якогось користувача на 3, наприклад. І так само ми візьмемо JSON, знайде в ньому вкладений об'єкт дата, в ньому знайде вкладений об'єкт фон і засетує туди значення 3. Не переписуючи весь текст. О, це інколи буває дуже зручно, якщо в нас денормалізовані об'єкти, і в нас немає дуже великої потреби розкладати і нормалізувати, розкладати по різним табличкам. От інколи це допомагає. А ще кльовий приклад цього всього. Наприклад, в нас є звичайна табличка users, в нього є кілька телефонів. Перший варіант, як ми можемо зробити таку функціональність, щоб в одного юзера було кілька телефонів, це зробити ще одну табличку phones і там тримати номер телефону і ID-шник юзера. А можемо зробити тупо JSON. От, і там буде в нас або JSON-масив з кількох номерів телефону, або просто стрічка з номером телефону одним, якщо він там один насправді. І далі можемо сказати, типу, знайди нам всіх користувачів, в яких номер телефону хоча б один починається з 704-. От, оця функція JSON-each, вона бере JSON і робить з нього віртуальну табличку, яка має наступну структуру. От. В принципі, нам з неї тільки value потрібен зараз, оскільки це в нас масив просто. От, і далі вона, коли ми кажемо value, вона проходить по кожному значенню з того масива і перевіряє оцей клауз, типу like 704-.
От, і поверне нам всіх користувачів, яких є такий номер телефону. От. Як я вже казав, в принципі, цих JSON функцій там доволі багато. От, і деякі з них можуть бути корисні вам. А питання, яке в мене виникло, власне, яка різниця між JSON і текстфілдом? От. Виявилося, що в принципі ніякої. О, тому що backward compatibility. Насправді, ви можете так само створити табличку і назвати тип даних не JSON, а текст, і використовувати всі ті самі функції. О, це робилось для того, щоб якщо у вас вже існує якась база даних, і ви не хочете приписати міграцію і приписувати там тип даних з тексту на JSON, у вас все продовжувало працювати так само. Але бажано все ж таки використовувати цей тип саме JSON, щоб інші розробники мали можливість здогадатись, що ж ви там зберігаєте, в принципі. От. Рекурсивні запити – це найбільш, ну, для мене, принаймні, складна фіча SQLite, яка є, і тим не менш вона інколи може бути корисна. Інколи. От. Але з нею можна бути всякі цікаві штуки. Ага. Зараз спробую пояснити на прикладі. Уявімо, що в нас є табличка став, в яку ми вписали всю орг-структуру нашої компанії. От. І по суті, в нас це дерево. Тобто в нас є ім'я якогось чувака, в нього є бос, і в нас є референс на ту саму табличку. От. І є якась зарплата. От. Таким чином ми можемо вписати сюди дерево. Ну, тобто повноцінну орг-структуру компанії на нашої. І в нас є задача, як витягнути середню зарплату на, наприклад, всіх підлеглих якогось Васі. От. Тобто, зазвичай, ну, ми це робили би класично в коді. Тобто, ми витягнули спочатку всіх підлеглих Васі, витягнули їх айдішники, далі ми пішли б рекурсивно або в циклі з коду окремим запитом витягнули всіх їх підлеглих, потім ми пішли б окремим запитом витягнули всі підлеглих Васі і так далі до кінця. От. Потім ми всі ці записи складали в окрему колекцію десь там в себе, і після цього ми порахували б середню зарплату. Таким чином у нас було б купа запитів в базу даних, і в принципі воно б спрацювало. Так, зазвичай, всі і роблять зараз. Але насправді SQLite підтримує рекурсивні запити. Тобто ми все те саме можемо зробити прямо SQL з запитом. От, як він може виглядати? Так. Перше, що нам треба зробити, це вказати, що без рекурсів. І далі ми тут вказуємо, це перший блок, це опис на нашої рекурсивної функції. Другий блок, це де ми збираємо вже кінцеві результати. Тобто select, середню зарплату, з org, ну і тут ясно. Як працюють рекурсивні запити? Спочатку ми в values вказуємо значення перше, з якого ми стартуємо. Як будь-яка рекурсивна функція, нам потрібно перше значення, з якого ми починаємо йти. Тут ми вказуємо, що це Вася, у нас ім'я Вася є. Далі ми вказуємо union і SQL запит, який буде запущений на всіх результатах попередніх запитів цих. Тобто спочатку цей SQL запит буде запущений на одному Васі, бо це в нас єдине значення, яке в нас тут є. Він витягне всіх людей, які працюють на Васю, і покладе їх знову в тимчасову табличку. Після цього він знову повернеться до цього запиту і знову виконує його на тій тимчасовій табличці. Але там вже, крім Васі, будуть облажати результати попереднього запиту. І знову цей SQL запит спрацює. І результати знову покладе в ту саму табличку. І там він буде робити до тих пір, доки у Васі не скінчаться підлегли. І після цього ми отримуємо цю тимчасову табличку, повністю заповнену підлеглими Васі, по якій ми вже потім в кінці, і називатися вона буде Works for Vasya. І звертатись до неї ми можемо тут через Works for Vasya. От. Після цього ми можемо по ній вже зробити запит звичайний. Тобто ми кажемо, а тепер по всім тим людям, які в ту табличку входять, витягни середню зарплату. І все. Тобто, насправді, розібратися воно не дуже складне, але спочатку трохи лякає. І ми зможемо це зробити одним запитом в базу даних. Це буде набагато швидше, ніж коли ми будемо використовувати виклики з коду.
бо кожен додатковий запит бази даних, він несе за собою купу накладних розходів на створення курсора, на всі ті штуки. А так за один запит це спрацює набагато швидше. Плюс воно може використовувати індекси всередині. От. В принципі, по рекурсивним запитам в мене все. Є дуже кльове демо. Я намагався придумати демо сам, але насправді настільки круте демо було в документації SQLite, видно, що хтось там прям з любов'ю його робив, і я вирішив, типу, зв'язати його. Всі знають, що таке Sudoku. От, зараз ми будемо, коротше, SQLite запитом вирішувати Sudoku. От. Колись був популярний жарт, що, типу, сертифікований Oracle девелопер може одним SQL запитом вбити людину. От, принаймні зараз сертифікованих SQLite девелоперів немає, але можна буде. Так от, спочатку нам потрібно Sudoku засунути якимось чином в базу даних. Ми будемо вважати, що ми не будемо вважати, ми просто зробимо з нього одну стрічку. Тобто будемо просто йти підряд з лівого верхнього кута і так по стрічкам зчитувати. Там, де є цифра, ми будемо писати в стрічку цифру, там, де немає, ми будемо писати точку. Ну, типу, що там має бути цифра. Отримуємо десь отаку стрічку, яка відповідає цьому Sudoku. От. Далі нам потрібен магічний запит. Він тут в мене є. Я використовую SQL Fiddler. Це веб-аплікація, якій можна перевіряти свої SQL запити. Для бази даних в мене SQL.js, тобто це JavaScript-овий форк SQLite. Ніякої структури бази даних в мене нема. Вона мені тут нафіг не потрібна. Зараз я запущу запит цей, ми подивимося на результати. От у нас повністю вирішено Sudoku. Не знаю, ви там щось бачите чи ні. Якщо ні, то просто вірте мені, що він тут є. Він так само розбитий по стрічкам. Тобто перші 9 символів – це перший рядок, другі 9 символів – це другий рядок і так далі. Давайте подивимося, як воно працює. Перше, що нам потрібно значення, з якого ми стартуємо. Оскільки у нас рекурсія, ми засовуємо сюди нашу стрічку, тобто наш Sudoku. Це перше буде табличка. Всі проміжкові значення ми будемо засовувати в цю саму табличку. Друга табличка, яка нам потрібна, це символами, що ми будемо вписувати. Тут ми просто засовуємо туди числа від 1, ну, від 0 до 9. Від 1 до 9, це ж Sudoku. 0 немає. От. І тут буде в нас дві колонки. Перша колонка – це стрічка з числом. Вона нам потрібна, щоб вписувати його, ну, типу, в результат. Ми ж зі стрінгою працюємо. А друге – це просто число, яке нам потрібно для того, щоб перевірити, чи наше Sudoku валідне. От. І третя табличка, яка нам потрібна, це там, де ми будемо, власне, вирішити Sudoku. Ми тут кажемо, дай нам всі, коротше, першу точку, яка в нас зустрічається, і дві стрічки, типу, зліва і справа від цієї точки. Далі ми намагаємось на місце цієї точки підставляти всі підряд значення, від 1 до 9. От. І перевіряти, якщо ми підставили один, наприклад, оцей блок – це перевірка Sudoku, тобто чи правила Sudoku виконуються. Якщо ми правила проходимо, значить ця цифра може бути на цьому місці. Тобто ми підставили сюди один, якщо ось сюди, на місці точки, якщо нічого не поламалося, значить от один тут потенційно може бути. Якщо воно може бути, ми складаємо його в нашу першу табличку з інпутом. Йдемо далі. Знову заходимо на неї, знову шукаємо першу точку, на цей раз це вже буде ось ця. І так само намагаємося засунути туди якесь число. Таким чином, тупо брутфорсом, рухаючись, коротше, зліво направо, ми підбираємо всі потенційні варіанти вирішення Sudoku. От. В цьому випадку в нас лишається один варіант, бо це єдиний варіант правильного вирішення цього Sudoku. Якби їх було більше, тут було більше, ніж один запис. От. І типу int це кількість точок. Ну, не кількість, а індекс останньої точки. Якщо індекс дорівнює 0, значить це вирішення. Якщо я зараз це приберу і розстартану запит, то ми побачимо, як же воно Sudoku намагалось вирішити.
Тобто воно брало першу точку, перевірило один, один підійшло, вписало, пішло далі. На другу точку, тут воно ще спробувало два сюди вставити, воно підійшло, додало в інпут, спробувало 4, 4 теж підійшло, три сюди ще до цього ламало судоку. І так воно пробувало, підставляло. Тут, якщо скролити, видно, кількість 100 точок зменшується. От, і в якийсь момент, якщо тут довго-довго скролити вниз, воно дійде до остаточного рішення. Так, є. Сподіваюсь, до скролю. Так, от. От остаточне рішення. На останню точку підійшла тільки одиниця, і от воно спрацювало. Можна... Антон, запитання, як воно по перформансу? Та я розумію, що це якби, там чисто SQL, та це рекурсів і так далі, а от така штука, ну, то есть, наскільки вона реально нагружає систему, базуючи по тому, що ти скролиш, тут просто дофігіше опрацювання? Не те, що дофіше, ми можемо, в принципі, зараз зробити аккаунт і подивитися, скільки ітерацій воно зробило. Там не капець, як багато, там щось питання тисяч. 4632. Ну і... Так, Ctrl-Z працює. Так, тобто, от... Чистий запит, тобто, скільки він? Секунди 4-5 він відпрацьовує на джаваскриптівському форку SQLite, який, в принципі, не швидкий. У мене отут в веб-сторінці. Ну і це штучний приклад. Знову ж таки, якщо ти дійшов до рекурсивного запиту, значить в тебе така задача. Інший варіант, як це робити, це, типу, робити ту саму рекурсію або чимось її замінити з коду. Тобто, а з коду це по-любому буде повільніше, тому що ти зробиш рівно ту саму кількість запитів, тільки тобі кожен раз доведеться бігати з бази даних в код і назад. Тобто це інструмент, який тобі знадобиться, який тобі вже, тобто, якщо в тебе бізнес-задача така, що тобі вже потрібна рекурсія. Наприклад, класично, якщо в тебе є якесь дерево, і ти його склав, типу, в табличку, і тобі потрібно його обійти. Так чи інакше в тебе буде рекурсивний виклик. Ну, або симульований рекурсивний виклик. І тут питання тільки в тому, чи ти будеш робити це з коду, чи з SQL. І з SQL це буде швидше, тому що ти, в тебе немає контекст-свічингу, в тебе немає такого, що ти кожен раз проміжні результати намагаєшся загорнути в курсор, віддати в код, з коду їх якось процесити і повернутися знову з наступним запитом. Тобто це буде тупо швидше. От. До речі, в мене кілька разів на інтерв'ю питали ви вирішення судоку. От, якщо когось з вас питають, будь ласка, спробуйте, типу, на вирішення, як тестове завдання, зробити це, коротше, з SQL-ем і просто подивіться в очі тому, хто буде перевіряти. От, я б дуже хотів поглянути на реакцію тих людей. От, принаймні, я підозрюю, що вас, по-перше, візьмуть, а по-друге, в людини, яка буде це перевіряти, буде дуже довга депресія і, можливо, запой. От. Але, треба розуміти, що це, типу, штучний приклад. От. І реальний, найчастіший бізнес-кейс для рекурсивних запитів – це обхід дерев. Якщо у нас є якась ієрархія, і ми хочемо якось її зберігати в SQL і працювати з нею, то рекурсивні запити тут підходять більше, ніж чим. Єдина проблема, що тут доволі високий поріг входження. Тому якщо у вас є, там, на проєкті джуни, то ви ще подумайте, можливо, простіше справді з кода зробити, щоб вони, коротше, не поламали нічого. От. Але працювати з SQL буде швидше. От. Останній слайд ми тут з питаннями. От, якщо в когось ще щось є, питанням питайте. В принципі, так, ще хотів додати, що я тут, типу, дуже поверхнево пробігся по фічам, які є в ескалаті, насправді їх сильно більше. Є дуже кльові можливості, які можна робити з кастомним SQLite, можна підміняти файлову систему, на якій він працює, можна робити, один з попередніх проєктів був, ми там треба було задача зашифрувати SQLite якимось чином, специфічним. І найпростіше було просто підмінити файлову систему під ним, тобто зробити там псішну імплементацію на 100 стрічок з чимось, коротше. І замість файлової системи Android він ходив в зашифрований файловий контейнер. От, нічого при цьому не помінялося. Є ще десь, мабуть, десяток різних модулів і екстеншенів до SQLite, які додають купу різних можливостей додаткових для нього. О, тому
подивіться на них обов'язково, і можливо ви вирішите зараз якусь задачу, яка в складі вже давним-давно вирішена. От, а ви просто робите свій велосипед зайвий зараз. От. Питання, якщо в когось є якісь, питайте. Чудово. Тут просто я... народ ходу офігів від рекурсивного судоку. Я сам офігів, тому чудово розумію. Так, я вмикаю презентацію. Ось дякую, так. Антон. Судоку, тут дуже такий приклад, який прямо вогонь. От. Дякую вам. От.